Що ж, тепер кожен житель, хто щойно дивився наш прогноз погоди, знає, чого очікувати сьогодні 1 березня, а в нашій студії вже сьогодні перший ранковий гість. Так, і будемо ми говорити про цей день знову ж таки в історії, але 1 березня – день пам'яті з нагоди 75-х роковин із часу Курюківської трагедії, і завітав до нас професор УЖНУ Роман Офіцинський. Доброго ранку. Вітаю. А ну що ж, давайте одразу. Сьогодні День пам'яті. Зовсім нещодавно почали згадувати про цей день в історії. Чому саме тепер починає повертатися це до нас? Ну, насправді, давно вже майже чверть століття, опубліковано десятки наукових видань окремих, я вже не кажу статей наукових або газетно-журнальних, з приводу цієї скорботної дати. І крім того, треба мати на увазі, що 2013 року був виданий окремий президентський указ, що стосується, власне, Курюківської трагедії, її вшанування. Ну, найперше, так, доволі широко було відзначено чи вшановано жертв 5 років тому. Тому це не є зненацька подія. Проблема, про що йдеться? Йдеться про злочин, військовий злочин і злочин проти людяності, який мав місце 1-2 березня і 9 березня 1943 року у селищі Курюківка Чернігівської області. Це на півночі Чернігівщини. Внаслідок каральної операції угорських, німецьких та інших формувань, які були на боці нацистської Німеччини, було знищено майже 7 тисяч мирних жителів. Це одна із найбільших трагедій, яка мала такого типу, яка мала щодо цивільних мешканців, яка мала місце в Другій світовій війні. Тобто більшого населеного пункту повністю знищеного не було. Хоча є відомі приклади з інших поселень, які були доволі так відомі в історико-меморіальній політиці. Це і Лідіце, і Орадур, і Хатинь білоруська, і Куртеліси на Волині. Але от про цю менше говорилося. Чому говорилося? Там є кілька з цього приводу підходів. В першу чергу, що ця каральна експедиція була спровокована радянськими партизанами, загонами фактично НКВС, бо радянські партизани – це були спецпідрозділи, диверсійні, по лінії НКВС. І крім того, що ті партизани, які спровокували, бо вони 27 лютого 43-го року спочатку напали на угорський гарнізон. І саме це стало причиною, так? Так. І там знищили кілька десятків бійців, потім взяли полонених, а потім була відповідь каральна експедиція. Це військове з'єднання чисельністю понад 5 тисяч осіб відійшло на 15 кілометрів, мало передові там загони висунені на 3 кілометри, і вони мовчки спостерігали за каральною експедицією. Хоча каральна експедиція, тобто ті загони угорські, німецькі, формування налічували близько 500. Партизани радянські їх переважали в 10 тисяч. Тому, коли вони не розслідували належним чином, чому не розслідували? Тому що треба показати цю сторону. І за своєю жорстокістю і за злочинами радянські партизани дорівнювали угорським і нацистським, і угорським і німецьким окупантам у ту пору. Бо Чернігівщина була в зоні відповідальності 105-ї угорської дивізії, якою командував Андя Пап. А безпосередньо каральну експедицію, ну, на допомогу прибула німецька військова жандармерія із допоміжними формуваннями. І знову ж таки, в тих допоміжних формуваннях, які були на боці Німеччини, домінували росіяни. Так уявіть собі, коли треба розказувати про злочин, треба виконавців. А виконавці з ідеологічної точки зору не зовсім підходили для радянської пропаганди. І, власне, про цю трагедію знали, бо був і пам'ятник 1977 році, але не була так спропагована, тобто не війшла в масову історичну свідомість і в підручники, лише про це йдеться. Але останні, ну, чверть століття про це дуже широко говориться, але знову ж таки, в чому тут проблема? Проблема в тому, що радянська влада зрозуміла, але і теперішня українська влада нічого не зробила для розслідування цього злочину як військового, як злочину проти людства. Це має бути досудове розслідування, зазвичай це веде Служба безпеки України, потім має бути судовий процес і чітка фіксація явища, бо трагедія і жертви задокументовані.
от в чому йдеться. Потрібне офіційне досудове розслідування і вирок суду. Відповідно, має діяти держава, бо історики, вчені, та навіть були проведені багато археологічно-ексгумаційних робіт, тобто розкопки, перепоховання. В Курюківці, до речі, якщо зайдете на сайт, бо це зараз місто, на сайт міста, то ви побачите, що там зразу на видному місці подана вся інформація про те, що відбулося в 43-му році, бо фактично селище було дотла знищено, там майже 1300 будівель, жителі всі знищені, вона була потім відновлена. Ось про що йдеться. Так, я знайшла таку інформацію, якщо дозволите, я її зараз зачитаю. Каральні загони зігнали мешканців села у його центрі саме 1-2 березня та розстріляли їх. Далі вони пройшлися вулицями Корюківки, заглядаючи в кожну хату і вбиваючи людей. Будинки підпалювали, людей хапали і живцем кидали у вогонь. Це 1-2 березня. Як ви згадали і про 9 березня, фашисти повернулися до Корюківки та спалили заживо тих поодиноких мешканців, яким вдалося втекти раніше. Корюківка була спалена практично повністю, населення, яке там проживало, знищене. Ну, тут уточнення, що не фашисти, бо фашисти – це Італія. Угу. У нас теж така ідеологема, або хибний вживається термін. Фактично йдеться про угорські, німецькі і добровольчі, які були на боці німецьких військових формувань, брали участь. Якщо так взяти, то тут багато учасників. Навіть не можна сказати, що винятково нацисти. Ну, це нацисти, їхні союзники, це вже така більше словесна еквілібристика, але насправді це угорські і німецькі військові. Досить часто, до речі, зустрічає таку плутанину, і ось це так само взято із історичного джерела, так, коли відбувається. Так, бо в радянський час навіяли нам такий концепт, що це фашисти, бо треба якось показати. Ну, була винайдена формула політичної коректності. Ну, як назвати, німці, не німці, бо там і румуни були, і на їхньому боці і угорці, там такі величезні, і росіяни воювали. І десь 36 дивізій, які були сформовані серед народів Європи, в тому числі голландські, французькі, італійські, вони всі діяли. Але якщо взяти безпосередньо в Україні на Чернівщині, там дислокувалися угорські військові частини. Їх відвели після розгрому, і у Чернігівщину там багато військових злочинів здійснювали власне військові. Ну, там 105-та угорська дивізія і так далі. А німецькі комендатури польові розташовувалися далеко, тобто вони координували образно діяльність. І Чернігівщині, на Чернігівщині знищено було багато поселень, просто це найбільше. Бо там було поселення знищено, здається, Козари називається, так воно 3000 мешканців загинуло. Але йдеться, що на Чернігівщині знищило не десь не менше 60 населених пунктів. Просто це найбільше. Через цю призму ми дивимося на ці події. Пане Романе, у мене таке запитання, знаєте, от виникло на ходу. От, мені здається, що от така річ, як каральна операція, вона внесе до того, що населення і ті ж та ворогуюча сторона, мабуть, ще більше бажає перемогти ворога. Чому взагалі виконуються такі, виконувалися, не знаю, чи в наш час, я надіюсь, таких злочинів нема масштабних. Чому взагалі виконуються такі каральні операції, як от, якщо ми навіть говоримо про цю? Навіщо це робиться ворогуючою стороною? Яка мета ставиться? По-перше, це залякати і противника, і населення, якщо яке симпатизує. Але насправді на той момент і доти були міжнародні конвенції чинні. І це Гаазька конвенція, здається, Женевська, там від 1904 до 1929 року їх кілька країн їх визнавали. Тобто, як має армія поводитися на чужій території? Тобто, фактично, міжнародно-правові були запобіжники того, що рано чи пізно за міжнародними конвенціями їх покарають. Інше питання, що ця одна із держав вважала, що вона переможе, а переможців не судять. Угу. Але насправді виявилося, і переможців судять, і переможений. Тобто є злочини проти людства, і військові злочини, які не мають терміну давності. Угу. Розумієте, в чому річ? Вони не мають. І вони вже порушили на той момент діючі міжнародно-правові норми, конвенції. Це і про поводження з цивільним населенням, і з полоненими. Бо радянські партизани, коли ви почитаєте, вони такі звірства робили щодо і мешканців, і полонених. Вони не дотримувалися. І з другого боку, цей противник. Тобто це військові злочини, злочини проти людяності, до яких причетні обидві ворогуючі сторони.
з одного боку радянський, з другого боку їхній противник, який був представлений кількома формуваннями різних держав. От в чому річ. І тому ми повинні відкинути всяку коректність і всяку цю кон'юнктуру часову, але чітко встановити істину в даний випадок. Що це є? Корюківка або знищення населених пунктів на Чернігівщині, ту пору. Нам байдуже, хто їх робив, але важливо, що був злочин, і треба притягнути хоча б через такий сплином часу, бо навряд чи вже живих немає, ще свідки залишилися, але виконавців вже немає, хоча й встановлені прізвища командувачів, виконавців і так далі, але немає офіційного, тобто немає вироку, от в чому річ. Ми говоримо так публіцистично, але, на жаль, держава не може таке собі дозволити. Вона повинна говорити виваженими юридичними термінами. Якщо так коротко, от в наш час, на жаль, відбуваються якісь конфлікти по світу, хто в наш час слідкує за тим, щоб дотримувалися якихось певних норм, навіть воєнний час, які у нас існують інстанції світового рівня? Російської агресії в Україні є ж міжнародні інстанції, суди, є доказова база, яка надає, знову ж таки, національна суверенна держава. То в даному випадку Україна, крім того, є міжнародні організації різного характеру, які можуть підтверджувати ту чи іншу тезу. Це і навіть спостерігачі ОБСЄ, вони дають звіти, хоча вони не розслідують, але інформаційні дають. В даному випадку, в першу чергу, доказова база лягає на цю державу, яка відповідає за правопорядок на вказаній території. Навіть якщо вона його не контролює тимчасово, тобто є тимчасово окупована територія, все одно вона має можливості документувати. Крім того, свідки і документи, а також інші докази, вони так не зникають безслідно. Тобто тут, в першу чергу, і навіть у цій ситуації лежить величезна відповідальність на Україні, на відповідних чиновниках, які задіяні в тій чи іншій галузі чи відці влади. Ось ми говорили про те, що 1943 рік, зокрема 1-2-9 березня, вони описувані були раніше і в книгах, і в підручниках, але про них не згадували таким величезним масштабом. Зараз воно вже, і зокрема з 2013 року, починає повертатися, і ще ми пам'ятали свою історію. Чи багато ще якихось таких важких, дуже болючих дат для історії України, про які ще не зовсім хочуть згадувати? Найбільше це стосується Другої світової війни, різних аспектів, різних регіонів. Бо є такі аналогічні речі, які стосуються Волині, Поділля і Закарпаття. Щодо Закарпаття, то аналогічні речі стосуються агресії, угорської агресії в Карпатську Україну в березні 1939 року, де теж були злочини проти людяності, військові злочини, але в менших масштабах. І вони теж підлягають належному висвітленню. І з цього приводу, до речі, от бо наближаються чергові роковини Карпатської України, теж в науковому середовищі вже є консолідована позиція. Питання, що ми вимагаємо від влади, від української влади, здійснити належні кроки, тобто належні відреагувати. Бо ми не даємо вказівки вченій Службі безпеці, прокуратурі і іншим структурам, які мають цим займатися. Просто ми маємо фактаж. Ми про це говоримо в своєму середовищі, в тому числі формуємо належну історичну, масову історичну свідомість, але знову ж таки відповідальність на боці української влади. Тобто вона повинна зробити те, не говорити, бо нас як зазвичай програма святкувань, кошторис, покладання квітів, постояли, вшанували і розійшлися. Це не функції влади. Влада має зробити значно більше в історико-меморіальному плані або у плані реалізації відповідної історичної політики. Ось про що найважливіше під час цієї трагедії, коли ми про неї говоримо, вшановуємо. Що зробила влада і чи вона зробила відповідно до своїх функцій належне? Чи все, що вони могли зробити? Так.
Дякуємо, що ви до нас завітали. Нагадуємо, що ми говорили 1 березня, день пам'яті з нагоди 75-х роковин із часу Корюківської трагедії. І до нас завітав професор ОЖНУ Роман Офіцинський. Висновок ми можемо зробити. Якщо ми народжені не для того, щоб змінити історію, то ми однозначно народжені для того, аби пам'ятати і вчити власну історію, правда? Також разом з тим пам'ятаємо, що треба прагнути до того, аби не було в нашій історії таких чорних і неприємних плям. Бути завжди за мир.